Вітаю в студії Олександр Соломага з програмою «Тонкий лід». Михайло Михайлович Коропатник, кандидат історичних наук, наш постійний політичний експерт, гість сьогоднішньої передачі. Почнемо із новин традиційно світового масштабу, які впливають на Україну. І такою новиною, на мою думку, є повідомлення з Німеччини. 27 березня Німеччина дала добро на будівництво північної гілки газопроводу, який називається «Північний потік-2». Так само і Фінляндія підтримала. Україна відреагувала гостро на це. 5 квітня Верховна Рада прийняла відповідне звернення до європейців з приводу задуматись, чи потрібно підтримувати цей проєкт, і закликом відмовитися від російського газу. От до вас питання, як до експерта, чи дійсно Європа дослухається української такої ініціативи, адже вона дійсно б'є по наших інтересах економічних і політичних. Ну, якщо коротко, а скоріше не дослухається. Чому? От з моєї точки зору. По-перше, це досить дорогий комерційний проєкт, в якому задіяні, крім «Газпрому», ряд дуже солідних фірм, в тому числі німецькі. По-друге, є досить серйозні прихильники саме будівництва «Північного потоку-2», а це провідні європейські країни – Німеччина, Франція, Австрія підтримує, Нідерланди. Ну, і інші також. Чому от така позиція Німеччини? Справа в тому, що для Німеччини от сьогодні така політична ситуація, що вони більше бояться попасти в залежність від Вашингтону, чим співробітництво з Москвою. Практично всі політичні партії в Німеччині, окрім партії «Зелених», підтримують ідею будівництва «Північного потоку». Ну, «Зелені» з чисто екологічних міркувань. Тепер, якщо глянути на чисто, скажімо, економічні аспекти, що стосуються Німеччини. Найперше, Німеччина з кожним роком збільшує споживання газу. Чому? Вона практично закриває вугільні теплоелектростанції, оскільки це впливає на екологію. Друге, відмовляється від атомної енергетики і за планами у 2023 році має бути у них закрита остання атомна електростанція. Всі ці фактори, вони, ну якби, переважають політичні міркування, і вони виходять в першу чергу із міркувань економічного характеру. Німеччина справді з кожним, от в минулому році Німеччина спожила десь біля 88,5 мільярда кубічних метрів газу. Це на 6,5% більше, чим у 2016 році. І, до речі, так же само і європейські країни з кожним роком, от 2015 році було десь 157 мільярдів кубічних метрів газу, у 2017 вже 192 мільярди кубічних газу споживає Європа. Тому от ця позиція Німеччини, вона, ну якби з економічної точки зору, вона зрозуміла. Тому що вони захищають свої економічні інтереси, і їм політика відходить на інший план. Ну, дивіться, є ще інше питання. Україна пропонує альтернативу, це концесію своєї газотранспортної системи. Я розумію. І, відповідно, особливо останній рік перемовини йдуть досить активно в цьому напрямку, але чомусь ніхто не поспішає брати в концесію, створити якусь нову структуру. З чим це пов'язано? Це ж так само найбільш ефективніше, вигідніше, ніж будувати, вкладати такі гроші взагалі в новий проєкт. Це вже побудовано. Це ж проєкт, який дає прибутки великі, в тому числі для німецьких політиків. Тому не випадково, що найбільшим прихильником ось цього «Північного потоку-2» є федеральний президент Штайнмайер, який тісно пов'язаний із очільником компанії, яка цим займається, колишнім федеральним канцлером Герхардом Шрёдером. Але разом з тим тут треба сказати, що є і противага
для прихильників Північного потоку – це в першу чергу Сполучені Штати Америки і Польща. Ну, Балтійські держави, які да. територіально теж контролюють частину. Так. Але з Польщею не дуже будуть рахуватися, тому що в неї досить складні стосунки з Європейським Союзом останніми роками склався. Сполучені Штати Америки – інша справа. І особливо гостро проти будівництва цього потоку, який вони вважають є загрозою для національних інтересів Сполучених Штатів Америки, енергетичній безпеці, виступає Дональд Трамп. Ось буквально недавно виступає в одному із виступів, він заявив, що це неправильно. Я не розумію, яким чином це відбувається, тому що Німеччина, як заявив Трамп, вона готова платити величезні суми на будівництво, величезні суми платити Росії, а разом з тим для підтримки НАТО платить всього-навсього менше 1% валового внутрішнього продукту. Ну і тут треба сказати, що ситуація зараз загострюється, тому от, скажімо, ви вже говорили про Фінляндію. В той же день, коли Верховна Рада України прийняла звернення не підтримувати Північний поток, не лобіювати і так далі, уряд Фінляндії прийняв рішення про дозвіл своїх виключно економічній зоні прокладати цей газопровід. Все-таки на яку ситуацію ми вийдемо? Тобто Росія буде і далі використовувати газ як якийсь фактор впливу на європейські справи, і європейці цього так і не зрозуміють? Я думаю, що вони це розуміють, але поки що все рівно, я ще раз підкреслюю цю тезу, що на перший план виходить економічний інтерес. А політичні інтереси, от ми бачимо, що останнім часом і Німеччина, і інші країни все-таки намагаються прискорити процес мирного врегулювання між Україною і Росією. А Росія, в свою чергу, вона продовжує використовувати енергетичну, економічну війну як складову гібридної війни проти України. І от Олексій Міллер буквально недавно заявив, коли завершиться будівництво потоку Північного потоку 2, то разом з Північним потоком 1 це буде складати 110 мільярдів кубічних метрів газу, і тоді перекачка газу через Україну, ну це Міллер сказав, скоротиться в 10 разів. А в минулому році через нашу територію прокачано 93 мільярди кубічних метрів газу, і ми отримали майже 3 мільярди доларів. Тому для України Північний потік представляє найбільшу загрозу з точки зору національних інтересів. Повертаємося до студії. Нагадую, у нас гість – це кандидат історичних наук, політолог Михайло Коропатник. До новин в Україні досить резонансною подією стало рішення Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, який рекомендував Верховній Раді звернутися до Кабінету міністрів і відсторонити від роботи виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я Уляни Супрун. Можемо сказати, ще раз я наголошую, вона не є міністром, вона є виконуючим обов'язків, і на цій посаді вже як виконуючий знаходиться, якщо не помиляюсь, близько Більше двох років, так. Політичної волі призначити її на цю посаду у депутатів до цього часу не було, але так сталося, що їй дійсно довелося реалізовувати медичну реформу. І от рекомендація про відсторонення з цієї посади співпала з тим, що 2 квітня почалися укладання декларацій із сімейними лікарями, тобто первинна ланка медицини, реформування, і це безпосередньо стосується кожного українця. Чи це випадковість? В даному випадку я питаю у вас в тому, що таке рішення і початок цієї реформи. І взагалі, що, як ви думаєте, гальмує медичну реформу в Україні? Розумієте, це досить складне питання. Я не фахівець в галузі медицини, але як політичний експерт можу сказати, що медична реформа скоріше є реформою за формою, а не за змістом. Скажу навіть більше, можливо, це буде сміливо, але от з моєї точки зору, і, до речі, про це також багато оглядачів говорять, що мова йде не про реформу,
про антиконституційний переворот у медичній сфері. Чому я так кажу? Звернемо увагу на статтю 49 Конституції України 96-го року, вже в останній редакції, де говориться про те, що в державних і комунальних медичних закладах медичне обслуговування відбувається безкоштовно. І ніхто не має права скоротити існуючі медичні заклади. Можна проводити реформу, але перед тим, це ж ви бачите, це ж конкретно навіть кожній людині видно, що це є антиконституційно. Тому потрібно було, напевно, змінити Конституцію спочатку, чим запроваджувати, справді легалізувати платну медицину в Україні. Тим паче, як на мене, це досить незграбно, оскільки проігноровано такий європейський досвід, як страхова медицина. Якщо нам не подобається ця реформа, як вона йде, чому ми не бачимо альтернативних проєктів? Чому депутатам вигідно в більшості своїй, як на мій погляд, адже інших альтернатив ми не бачимо, оця підвішена ситуація, можливо, в цій галузі, адже це одна має бути із найважливіших реформ поряд із реформою війська нашого. Освіти. Напевно, тут треба враховувати такий фактор, як політичні ігри. В тому числі політичні ігри, вони завжди були. Різні політичні партії, в тому числі ті, які сьогодні є у Верховній Раді, кожна із фракцій відстоює свої певні інтереси. І на таких проблемах, як скажемо, і медична реформа, і освітянська реформа, і інші реформи, можна, скажімо, набирати політичні дивіденди, в тому числі за рахунок популістських таких кроків, коли, скажімо, бездумно, скажімо, критикується, скажімо, все, що не робиться в країні, в тому числі і з точки зору, скажімо, політичної реформи. Найбільшим противником медичної реформи є керівник відповідного комітету Верховної Ради Ольга Богомолець. Там, можливо, навіть є особисті певні якісь стосунки, адже вона розглядалася її кандидатура і на посаду міністра охорони здоров'я, і тому багато вказують політиків на це. І разом з тим у політиків є підстави вимагати відставки Супрун, тому що вона на посаді знаходиться уже тепер незаконно. Бо виконуючи обов'язки не може бути 2 роки. Там, по-моєму, десь півроку чи до року. Треба згадати, що тут включається принцип, що це є політична посада, і тут Трудовий кодекс, напевно, в даному випадку стоїть на другому плані, але це вже питання до юристів. Так, особисто. До вас питання. Ви вже вклали угоду, декларацію підписали із своїм сімейним лікарем? Оце якраз, Олександр Миколайович, і те питання, яке ви на початку задавали, що гальмує реформи. Не підписав. Мене дружина пішла, хотіла оформити все це в третя поліклініка. На жаль, там сказали, що вони ще технічно не готові. Ви собі для себе лікаря ви вже обрали, да, кого ви хотіли? Обрав. Скажіть, будь ласка, якщо це технічні питання, вони будуть вирішувані. Ви знаєте, як буде працювати система сімейного лікаря, якщо ви підпишете цю декларацію, з'являться технічні можливості, і у вас можливість спілкування із лікарем буде вже більш реальною? В принципі, моє спілкування з лікарем, навіть після того, як я підпишу декларацію, вона не зміниться від тих параметрів, які були раніше. Я так же само буду ходити до нього, отримувати безкоштовну консультацію, отримувати направлення до лікарів-спеціалістів на здачу, якщо це потрібні, аналізи і так далі.
От, коли я це питання задаю, я для того, що вам щось бракувало з інформації про хід цієї реформи, для того, щоб обрати цього лікаря. Адже ви досить переконано розказуєте, що у вас є лікар, ви знаєте, як з ним працювати, і як це має бути виглядати після того, як ця декларація буде підписана. Тобто, в чому проблема в даному випадку із гальмуванням реформи і з вашим особистим вибором? Ні, це не пов'язано з гальмуванням реформи. Гальмуванням реформи пов'язані інші фактори. Як ви замітили, напевно, що дуже багато, скажімо, спеціалістів, політиків говорять, що реформа хоч і почала працювати із січня цього року, так? Але разом з тим, в основному, ще здійснюються різного роду експерименти, проби, піде, не піде і так далі, так далі. А як воно буде, ще ніхто не знає. Це один аспект. Друге, те, що от я говорив, що не зміг підписати декларації, технічна неготовність. От я знаю, що ще десь 3 місяці тому назад я був у свого лікаря-терапевта і просто питав її, коли можна з вами вже підписувати декларацію. Вона каже, так у мене ж немає комп'ютера, нічого немає. Тобто технічна оснащеність також ці речі гальмує. Третє, людей лякає ціни на медичне обслуговування. Ну, первинна ланка зрозуміла. Да? Терапевт чи сімейний лікар, він може якісь речі, скажімо, вам допомогти, проконсультувати. Часу, то хотілося б під завершення почути, але ж добре, зараз і ціни, їх пропонується легалізувати до цього підпільно, хтось комусь якісь хабарі, можливо, носив, можливо, якось вдавалося обійти цей момент. Що тут поганого, я не розумію. Чому підпільно? Я з вами не погоджуюся, я недавно вийшов з лікарні, в лікарні нема жодної послуги сьогодні, навіть елементарної таблетки, які б вам би дали безкоштовно. Все треба оплачувати. Через благодійний фонд? Благодійний фонд – це одне, це обов'язковий внесок, але потім все інше ви ще купляєте. Значить, немає безкоштовної медицини? Немає в нас безкоштовної медицини. Значить, і відповідь напрошується. Давайте називати свої речі так, як і вони є. Для чого обманювати себе тим, що у нас в Україні можлива безкоштовна медицина, хоча це і записано в Конституції? Так, правильно. Так, а яким чином в нормальній цивілізованій державі, якщо це положення записано в Конституції, чому це порушується? Хто є гарантом Конституції, є президент. Тепер до вас питання. До чого претензії до виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я? Якщо ви фактично вибудували такий логічний причинно-наслідковий зв'язок між там політикою, Конституцією, депутатами, а недовіру має виконуючий обов'язки? Ну, це зрозуміло, завжди шукають крайнього. Добре, давайте на цьому завершимо. Так. Дякую. Після короткої паузи повертаємося до нашої студії. Нагадую, у нас в студії сьогодні кандидат історичних наук, політолог Михайло Коропатник. Пане Михайле, підійшли до тієї частини передачі, де ми мали і будемо обговорювати життя нашої області, нашого краю. На минулому тижні цікава інформація з'явилася, що віднедавна область здобула оновлений документ, який визначає 100% покриття об'єднаними територіальними громадами. Нещодавно на сесії обласної ради було затверджено відповідне рішення. У зазначеному документі визначено конфігурацію 55 об'єднаних територіальних громад, які покривають всю територію області. Ну, для порівняння з іншими областями це досить непоганий темп. І ви, працюючи в органах місцевого самоврядування, раніше спостерігали, як досить важко все це йшло, а зараз ми виходимо все-таки на те, що на певному етапі реформа із децентралізації влади, вона вже більш-менш окреслюється в якесь логічне, можливо, завершення. Чи як ви думаєте, як ви оцінюєте ці темпи, ці результати децентралізації на Чернігівщині? Ну, темпом можна бути задоволеним. Але в даному випадку ми поки що говоримо про кількісні показники. Про якісні показники поки що говорити не варто або рано. Хоча я знаю, от, скажімо, із розмов з конкретними людьми, що деякі об'єднані територіальні громади
на Чернігівщині безпосередньо добилися вже досить солідних результатів, в тому числі от я знаю про досвід Озерянської територіальної громади. Вона тільки недавно отримала дозвіл на створення. І самі озеряни тут проявили досить серйозну ініціативу. Вони мають навіть у Фейсбуці свою сторінку «Озерянська громада», і там обговорюють ці всі речі. От, ну, і інші можна назвати. По темпах Чернігівщину можна виділити серед... Вона в лідерах, до речі, там. Да, в лідерах серед інших областей. От недавно Міністерство комунального господарства і... Житло-комунального і регіонального розвитку, воно провело дослідження, і за рейтингом, у всеукраїнському рейтингу з цього питання, Чернігівщина зайняла 6-те місце за кількістю об'єднаних територіальних громад. 37 на сьогодні ми маємо, так? І 3-те місце за кількістю територіальних громад, які вже об'єдналися. Це 297 територіальних громад із 569. Да? Тепер у нас от ця кількість, яка залишилася, має ще об'єднатися, ну, в загальному підсумку це буде 55 громад. І ви слушно наголосили, що на сесії обласної ради прийнятий відповідний документ, уже не перший з цього приводу, і, можливо, не останній. Тому що голова обласної державної адміністрації Куліч заявив, що головний принцип – це добровільність. І тут можуть виникнути інші ще питання, можуть виникнути конфлікти, можуть бути небажання об'єднуватися, чи що, тому що перспективний цей план може ще змінюватися. Але те, що розпочалося от, в сенсі створення об'єднаних територіальних громад, це свідчить про те, що от реформа місцевого самоврядування, в принципі, ну, дорікати тут особливо нема на що. Дякую, Михайло Михайловичу. Давайте на цій оптимістичній, як традиційно кажуть, ноті завершимо нашу передачу. Нагадаю нашим телеглядачам і радіослухачам про те, що був у нас сьогодні гість, це політичний експерт, кандидат історичних наук Михайло Коропатник. Я вам вдячний, що ви прийшли. Дякую вам. До побачення і зустрінемося за тиждень.